Привіт, друзі! Сьогодні готуємо рулетики з філе курячих стегенець. Відбите філе солимо з обох сторін, додаємо прянощі для курки. Для соусу до сметани додаємо майонез, часник, подрібнену зелень кропу, перець, перемішуємо. Змащуємо соусом філе, викладаємо скибочки помідору та сиру. Загортаємо, сколюємо зубочистками. Викладаємо на деко, змащуємо залишками соусу, посипаємо натертим сиром. Ставимо у духовку на 45 хвилин при температурі 180 градусів. Наші рулетики з філе курячих стегенець готові. Вони виходять дуже ніжні і соковиті. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Смачного!